антикоронавірусні заходи у столиці. В усіх садках і школах слід щоденно міряти дітям температуру. Це розпорядження київського очільника Віталія Кличка. Столичні урядники запевняють, градусниками всі доукомплектовували. Уже два дні, як цей температурний контроль мав би діяти. Чи запрацював, а також що таке довідка одного дня та дистанційний лікарняний? Артем Сорокін дізнавався. Ми вирішили з'ясувати, який нині механізм вимірювання температури існує, бо, приміром, якщо у школі навчається 2000 учнів, то навчальний заклад повинен мати 2000 приладів для вимірювання температури тіла, бо якщо це контактний термометр, то після кожного вимірювання його потрібно знезаражувати. Але от, приміром, дізнатися, чи має цей садочок достатню кількість таких приладів або має, можливо, безконтактні термометри, нині ми не можемо, бо журналістам у зв'язку із загрозою поширення коронавірусу у навчальні заклади Києва зась. Ви сказали, що будуть міряти, але ні, не міряли. Да. Міряють. Всі одночасно міряють чи по черзі? По черзі підходять. Це зранку відбувається чи коли поснідаєте, може? Забула. Хтось не знає, хтось забув, але більшість усе ж кажуть, що в цьому садочку на Виноградарі міряють температуру щодня. А ось це вже одна зі шкіл у центрі столиці. На вході якась жінка з адміністрації. Вона представлятися відмовилась. Всі рекомендації, які надаються Міністерством охорони здоров'я, ми виконуємо. А ось що кажуть учні та батьки цієї школи. Міряли температуру? Ні. Ні. Ти міряли температуру вчора? Ні. А що говорили? Нічого. У всіх школах і садочках міста цей процес розпочати так, як доручив міський голова. Термометри в закладах освіти міста Києва є в необхідній кількості. Навіть на деяких підприємствах керівники зобов'язали своїх співробітників щоденно контролювати температуру тіла. І от уявімо собі таку ситуацію, що ви перед початком робочого дня приходите до медпункту, вам міряють температуру, вона виявляється трохи вищою за норму, 37 або 37,1, і медсестра не допускає вас до робочого місця, а відправляє до лікарні. Другою до медзакладу ви розумієте, що почуваєтеся абсолютно нормально, і коли приходите, лікар каже, що ви здорові, вірусу у вас немає, а ваша температура – це може бути елементарною перевтомою. І от як діяти в такій ситуації? Бо з одного боку ви могли весь день провести в черзі до лікаря, а з іншого боку до робочого місця ви так і не дійшли. І чи не вважатиметься це прогулом? Ви знаєте, ви мене, якщо чесно, трохи поставили цим запитанням в тупік. Це знавець трудового права Сергій Марченко. Із тупіка ми, зрештою, вийшли, пригадавши усі законні підстави невиходу на службу, передбачені Кодексом законів про працю. У вашого керівника, каже фахівець, або у відділу кадрів, може цілком законно виникнути питання, як табелювати вам цей день. І як не парадоксально, навіть якщо вас відправив із роботи медпрацівник підприємства, можливо, вам все одно доведеться пояснювати свою відсутність. Найбільш зрозумілою підставою не приходити на роботу, коли в тебе є на підозру на коронавірус, це є, звичайно, лікарняний. Лікарняний може видати лікар в поліклініці. І іншими підставами може бути також, наприклад, відпустка за власний рахунок, або якщо це дитина, то це може бути відповідно довідка про те, що дитина хворіє, яка надається в школу. Але питання лишається, що ж робити, якщо лікарняного не дають, а відпустки, приміром, у вас не лишилося. Як довести, що ви цей день не прогуляли? Вихід є, кажуть медики. Виявляється, навіть якщо лікар дійшов висновку, що ви здорові, він має надати вам на службу або вашій дитині у школу так звану довідку одного дня. Ми можемо писати виписку, що там пацієнт знаходився у нас з такого-то часу по таке-то, він знаходився в лікарському закладі, йому було проведено то-то, і з цим він уходить уже на роботу з цією бумагою. Утім, каже фахівець, якщо ви відчуваєте, що справді занедужали, важливо у той самий день звернутися до сімейного лікаря. Причому нині, в ситуації, коли люди бояться через коронавірус ходити по лікарнях, навіть не обов'язково фізично навідуватися до медзакладу. Якщо температура вища за 38 або є важкі симптоми, ви можете викликати сімейного терапевта додому. Якщо нижче, телефоном розповісти про симптоми і отримати рекомендації для лікування. У такому разі терапевт вам може дистанційно того ж дня відкрити лікарняний і сказати, коли ви маєте до нього прийти. Доктор там
нам на третий или даже на второй день может перезвонить, спросить, как состояние ребенка, ну, либо также взрослого человека. Если ухудшилось, то тогда уже да, либо он подойдет домой, мало ли появился кашель, одышка, какая-то там уже более, скажем, симптомы, которые тяжесть заболевания провоцируют. До щоденного вимірювання температури в усіх дітей в освітніх закладах деякі лікарі і батьки ставляться неоднозначно. Кажуть, з одного боку, це непогано для перестрахування, але у столиці поки що зайве. До того ж, Усесвітня організація охорони здоров'я заявила, що повсякденне колективне вимірювання температури є малоефективним. Головне, дбайте про своє здоров'я, ретельніше мийте руки і у разі занедужання не беріться до самолікування. Артем Сорокін, Іван Петричак, програма «Вікна СТБ».